в рамках популяризації є такий важливий напрям друк книжок по двох напрямках. Перше – це книжки про Україну різними мовами, першу чергу, звичайно, це англійська, але зараз, наприклад, книжку по історії ми перекладаємо на білоруську. Для посольств, для всіх небайдужих людей, для великих організацій, таких як ООН, ОБСЄ, ми будемо надавати. І другий напрям по книжках – це зона АТО, тобто солдатам, дітям, які там живуть, ми друкуємо і передаємо через ВЦА книжки, які просто поповнюються, тому що ну, зараз ми розуміємо, там певна є культурна криза. І ще один такий дуже важливий момент, дуже важливий напрям, який ми будемо розвивати і надалі, це, звичайно ж, підтримка громадських і соціальних проєктів. Починаючи від соціальної реклами, в тому числі на реалізацію реформ уряду, на популяризацію реформ уряду, тому що дослідження, які ми проводимо, ми бачимо, що недостатньо комунікації щодо реформ, недостатньо розуміння, а що ми вкладаємо в ці реформи, що таке пенсійна реформа поліції. Люди не до кінця розуміють, коли це відбудеться і що відбувається. Треба більше і простіше комунікувати. Тому ми всі зусилля вкладаємо саме в це, для того, щоб спільними зусиллями з іншими міністерствами саме комунікувати реформи і говорити людям, що як простіше, що вони можуть отримати, які онлайн-ресурси з'явилися, як можна рухатися не тільки в зоні АТО, про що є в цій газеті, але взагалі по всій Україні.